Доброго дня! Я хочу показати вам, які саджанці малини я купила. Подивіться, вони запаковані у кульочках прямо із землею. Це 5 саджанців я купила, це 5-й, а то я вже посадила раніше трішки, і вони вже прийнялись далі. Цю малину треба полоти. Це я викопала ямку. Буду сюди садити. Тут положила перегній. І буду садити малину. Ця кульочок відкрила. І вона прямо із землею. То я потім залю водою. І посажу, і каже, що така малина добре приймається. Цю малину треба полоти, і щоб біля неї не було трави, прия. Я так купила малину. Подивіться, разом з корнями воно, земля з корнями, і добре потім садиться, і потім гарно приймається. А це ще в мене один теж, подивіться, з корнями, із землею. І воно тоді добре прийметься. Хоча малина добре приймається, якщо поливати і доглядати за нею. Це малина поляна. Вона крупна і смачна.